Наші діди і прадіди були сильні духом і незламні, такі ж і сьогоднішні герої, які захищають нашу державу від окупантів. Бо ця сила і незламність проходить через покоління. Вшанувати пам'ять тих, хто у Другій світовій боронив батьківщину від нацистів, і нагадати, що в Україні і зараз війна, покликана виставка «Пам'ять міцніє зв'язком поколінь». Показати, що насправді наш народ – це войовничий народ. Але він не загарбницький, він захисницький. Виставка була створена єдиним волонтерським центром. Левову частку роботи, кажуть його представники, виконала Світлана Кузіна, яка очолює в центрі Кримську громаду Чернігівщини. До неї входять сім'ї військових, які в останній момент встигли вийти з Криму і зараз несуть службу у Державному науково-випробувальному центрі Збройних сил. На 10 стендах фотографії героїв, документи і навіть вірші матерів загиблих. Кожен показує історію трьох або чотирьох поколінь військових. Виставка має стати ще й своєрідним навчальним посібником для уроків пам'яті у школах. На цьому стенді хлопчик, який повернувся із АТО, він приймав участь, він був добровольцем і першим зайшов в станицю Луганська, коли відвоювали. Тобто там написано коротенько опис того, як вони заходили. Ну, тобто це не просто стенд, це ще навчальний стенд, який показує ті події, які відбувалися. Не просто стендом є ось ця частина виставки для Олени Запеки, матері загиблого бійця. Син Віктор вирішив продовжити військову династію, про яку тепер знатиме не лише їхня родина. Починаючи з мого, як говориться, діда, який під Ленінградом погиб, воював, його старший син воював, японська війна, це мій папа, його дідусь рідний, мій папа, він воєнослужащий. Ну і Вітя пішов добровольцем в батальйон Чернігів. Пішов і вже не повернувся. В останній день перед ротацією, коли в Чернігові вже готувалися виїжджати на зміну товаришам інші бійці, Віктор отримав важке поранення під станицею Луганською. Довезти його довезли, але він потеряв дуже багато крові, так як ніхто не бачив, що у нього було ранення ще й живота. У нього була відкрита рана живота з поврежденням внутрішніх органів. Він дотягнув, але так як крові потеряв дуже багато, він умер вже на операційному столі. Так само у лікарні помер поранений під Донецьким аеропортом капітан 1-ї танкової бригади Володимир Титарчук. Легендарний танкіст, а багато хто навіть не знав імені, називали Іванович або Теща, дуже вже сильно опікувався молодими бійцями, розповідає дружина Юлія. Десятирічному синові навіть не знала, як сказати, що тата більше немає. Згадала, коли помер дідусь, Титарчук Іван Іванович, він також є, він маленьким завжди говорив, він там, каже, мій дідусь там полетів на самоліт, він тепер зіронькою для мене світить. Я підійшла до нього, говорю, пам'ятаєш, ти казав, що твій дідусь якби для тебе зіронькою світить. Говорю, от зараз там і папа буде світити. От так от він, каже, я зрозумів, далі мама можна продовжувати. Вклонитися подвигу тих, хто не повернувся з воїн, вшанувати бійців, які тоді давно і вже зараз мужньо вистояли, можна буде на Алеї Героїв. Виставка діятиме там 8 та 9 травня.